Харків знову під російськими бомбардуваннями. Близько 15-ї години 4 ворожі бомби влучили по цивільних об'єктах. У Шевченківському районі пошкоджено приватний освітній заклад, в якому, якби не вихідний, могли б перебувати діти. Ви бачите, що це цивільний об'єкт, школа, дитячий садочок і, на жаль, така жахлива руйнація, розтрощена котельня, група, де могли перебувати діти, на щастя, дітей не було, бо сьогодні неділя, вихідний день. Що стосується цього закладу освіти, давайте будемо відвертими, так, він працював, і декілька разів ми попереджували і зверталися до відповідних органів, до обласної військової адміністрації, бо вони мають важелі, щоб не працювали такі заклади. Так, звісно, була комбінована форма навчання, але якщо б це сталося в понеділок, ми не розуміємо, що було. Ще руйнувань завдав ворог у приватному секторі Холодногірського району. Відомо про одного загиблого чоловіка, якому було 73 роки. Отримали також поранення та зазнали гострої реакції на стрес 8 людей. 16-річний хлопець, 4 чоловіків та 3 жінки. Пошкоджено понад 10 житлових будинків. Є постраждалі і в Шевченківському районі. Там отримали поранення 13-річний хлопчик та 26-річна дівчина. У 43-річної жінки гостра реакція на стрес. І ви розумієте, я вчора казав і сьогодні хочу сказати, вихідні дні, люди перебувають вдома, діти грали в футбол тут поряд, і така навмисна атака на житлові масиви спальних районів міста Харкова. Це навмисно, це геноцид, це терор. За даними прокуратури, ворог застосував КАП-250. Це керована авіаційна бомба з уніфікованим модулем планування та корекції. На місця влучань оперативно прибули всі профільні служби. Слідчі оперативна група, криміналісти, вибухотехніки збирають речові докази чергового злочину росіян, документують наслідки обстрілів. Там же рятувальники та комунальники проводять аварійні роботи, розбирають завали та усувають наслідки прильотів. Завдяки їй харківські комунальники ще оперативніше та ефективніше зможуть реагувати на всі виклики сьогодення. Два комунальних підприємства незламного КП «Шлях Рембут» та комплекс вивозу побутових відходів отримали спеціалізовану техніку. Це стало можливим завдяки співпраці харківського міського голови Ігоря Терехова, українських та міжнародних партнерів. Міська влада та наші донори докладають значних зусиль для забезпечення необхідною технікою профільні підприємства, які одними з перших з'являються на місці обстрілів та займаються усуненням наслідків. Цю техніку ми сьогодні отримали завдяки нашим міжнародним та українським партнерам. Це компанія «Реневі Нідерланд», компанія «Агрейнвест Холдинг» в лиці генерального директора Кияшка Олега та його помічників. Це в нас 9 сміттєвозів та 7 причепів до них. Це техніка, яка працювала у Нідерландах, і основне завдання, яке вона буде у нас виконувати у нас у Харкові, це постійний вивіз сміття, який можна віднести до поточних потреб нашого міста, а також, коли йдуть ракетні обстріли, то, як ви знаєте, йдуть постійні руйнування, руйнування будівель. Дуже велика кількість сміття в нас накоплюється, і бетонні відходи, і відходи цегли, скла. Тому ця техніка вже з перших днів їде виконувати свої завдання. Техніка вже приїжджає вдруге. У 22-му ми теж отримали техніку від наших голландських партнерів і передали її на ДСНС. Там було 8 автомобілів. І ми з ними були постійно на зв'язку. І потім, коли голландці побачили, що ситуація погіршується, вони почали у нас питати, як справи, чи вам ще щось потрібно. І ми сказали, що так, ми у Харкові і на нашому місту потрібна ще техніка. Якщо у вас буде така можливість, прийшліть нам мусоровози для розборів завалів і так далі. Вони кажуть, добре, ми подумаємо. Ми десь приблизно 3 місяці там переписувалися
І потім вони сказали, добре, дали нам список, ми вибрали машини, і вони нам її передали в Голландії. Ця техніка буде в нагоді нашому незламному місту-герою Харкову. І завдяки нашим воїнам, а також завдяки нашим комунальникам, теж воїнам, я вважаю, що наше місто вистоїть і ми переможемо. Харківщина кожного дня переживає ракетні удари з боку окупантів. Окрім неоціненної втрати людських життів, регулярно фіксують пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. Втім, муніципалітет віднаходить ресурси для відновлення. Так, рішенням виконавчого комітету Харківської міської ради ухвалено відновити два багатоповерхові будинки на проспекті Гагаріна 19 та 21, які внаслідок обстрілів отримали значні руйнації. Зокрема, були зафіксовані пошкодження тримальних та огороджувальних конструкцій, тому будинки потребують невідкладного ремонту покрівель, укріплення тримальних стін тощо. Про організацію невідкладних заходів, спрямованих на виконання аварійно-відновлювальних робіт на об'єктах, пошкоджених унаслідок бойових дій, спричинених збройною агресією Російської Федерації. Хто за, прошу голосувати. Дякую. Слов'янський район стосується. Так, фахівці обстежать пошкодження будівлі, розроблять проєктно-кошторисну документацію та виконають низку аварійно-відновлювальних робіт. Також на засіданні виконавчого комітету розглядалося низка інших важливих питань для міста. Серед них – соціальний супровід дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, підтримка бізнесу, а саме відшкодування містом відсотків по кредитах, затвердження плану щодо роботи комунальних служб, а також врегулювання питання дотримання правил благоустрою міста Харкова. Всі питання, що стосувалися створення комфортних умов для жителів прифронтового міста, були підтримані членами виконавчого комітету одноголосно. Підтримка морального духу харків'ян та демонстрація незламності Харкова. Такий меседж закладають художники в свої малюнки, якими прикрашають віконні прийоми розбитих обстрілами будівель. В Харкові багато будинків ворог залишив без вікон. Проте на то це і незламне місто-герой, що в ньому вікна відразу закривають, а подекуди на них тішать око своєрідні вітражі з патріотичними або національними малюнками, як оці, наприклад, соняшники. Розмальовувати забиті вікна – це вже харківська традиція. І це навіть є цікавою фішкою міста, говорять перехожі, милуючись роботами художників. Так, це гарно, мені подобається, і це прикрашає наше місто краєвидами більш цікавими, ніж просто вікна, які були зламані. І тому, ну, це дуже красива символіка така для української найті. Окрім краси, харків'яни кажуть, бачать в малюнках на фанері ще й глибокий сенс. Бачу в тому, що говорять, Харків незламний. Да, люди продовжують жити, творити. Нести красоту місто. І, звісно ж, із цим погоджуються всі. Малюнки поліпшують морально-психологічний стан мешканців Харкова, міста, яке потерпає від постійних обстрілів. Я підтримую думку, що це означає, що життя продовжується, тобто, не дивлячись на бомби, війну, ми продовжуємо жити, бо це не привід зупинятися, не привід переставати будувати плани. Це означає, що треба рухатись вперед, не дивлячись ні на що. Харків – місто-герой, місто мрій і талантів, стверджують його мешканці і говорять впевнені, що воно обов'язково відбудується, розквітне та заграє новими яскравими барвами життя. І такі креативні ідеї тому підтвердження. Податкові канікули для харківських підприємців, які тривали 2 місяці, планують подовжити, зазначив Ігор Терехов під час інтерв'ю з журналістом українського видання «Укрінформу». Це було доручення президента України під час його поїздки до Харкова. Ми з ним спілкувалися і по ітогам цієї поїздки він дав відповідне доручення Кабінету міністрів України, розробили певні дії, план дій, і нам вдалося зробити
казалось би, неможливо, але сьогодні харківський бізнес, він має ставку нуль, бо вони нічого не сплачують, не по оренди, сплати за землю, що стосується місцевих податкових зборів. Цей крок було зроблено для підтримки місцевих підприємців, щоб бізнес залишався і працював у Харкові, щоб створювалися робочі місця, зауважив Ігор Терехов. Я дуже вдячний сьогодні бізнесу, в переважній більшості якого вони не поїхали з міста, вони працюють. І ви бачите, незважаючи на обстріли, на перебої з електропостачанням, вони працюють. Це дуже важливо сьогодні. Ми маємо подовжити ці податкові пільги, що стосується місцевих податкових зборів, ми будемо це робити. У нас є домовленості з урядом щодо компенсаторики цих втрат міського бюджету, але це необхідно робити. І попри те, що Харків під постійними обстрілами, життя тут триває. Місто щодня доглядають комунальники, працюють усі торгівельні майданчики, налагоджена робота соціальної сфери. Діти здобувають освіту, надаються в повному обсязі і медичні послуги. До речі, Харків – єдине місто з безкоштовним проїздом у міському транспорті, з безкоштовними обідами. Звісно, нам потрібно в умовах війни робити все для того, щоб люди почували себе більш-менш у комфортних умовах, щоб вони почували, що є опіка, щоб вони почували, що є все те, що потребує людина для життя. Так, звісно, сьогодні у нас нема можливості унеможливити обстріли, бо сьогодні по Харкову прилітають і каби, на жаль, і шахети, на жаль, і С-300 до недавнього часу прилітали. Тому це реалія сьогодення, але неможливо так, знаєте, зупинити життя, і це не потрібно робити. Потрібно зробити таким чином, щоб було найсучасніша протиповітряна оборона для того, щоб не було таких обстрілів. Але, на жаль, сьогодні ще обстріли є, і це накладає певний відбиток на діяльність всіх взагалі і життя людей. Тож, харківська влада намагається сьогодні зробити все можливе, каже Ігор Терехов, щоб місто жило повноцінним життям попри воєнні умови. Стосується це і навчання дітей в укриттях, і роботи бізнесу, і підготовки до наступного опалювального сезону. І найголовніше – закрити небо над містом. І знову бомбами по Харкову. Під ударом Київський район міста. Пошкоджено 3 приватні будинки, приміщення вищого навчального закладу та ДСНС. Її постраждалі. На даний час нам відомо про 4 цивільних осіб, які постраждали внаслідок цього авіаційного удару. Це 2 чоловіків та 2 жінок. Один чоловік зараз знаходиться в лікарні, у нього осколкові поранення, інші 3 цивільних осіб, вони від госпіталізації відмовилися, у них гостра реакція на стрес. Як все сталося, розповідає місцевий мешканець. Його будинок розташований поруч з тим, який постраждав від удару бомби. Говорить головне, що сусіди живі залишилися. Знаходився в домі. Слышу свист. Знаходився в будинку, чую свист. Зрозумів, що летить кап. Щойно він пролетів, буквально через 2-3 секунди вибух. Я у вікно визирнув, нічого не видно. Стовбур пилу, дим вискочив на вулицю. Зрозумів, що десь у нас прилетіло. Дивлюсь, у сусіда розбитий будинок і виходить Євген. Питаю, всі живі, всі цілі? Каже, так. Але він трошки в шоці був. І слава Богу, все обійшлось. На місці прильоту працюють усі спецслужби. Прокурори попередньо встановили, що удари були завдані з літака Су-34 з населеного пункту Майський Білгородської області Російської Федерації. Від місця запуску до місця влучання – 65 кілометрів. Зафіксовано 2 прильоти. Один ФАБ не розірвався, зазначають прокуратурі. А ось так виглядають його уламки. Це частина від модулю. Це перше використання на даний час саме авіаційної бомби ФАБ-500 по місту Харкову. До цього часу російські військові використовували лише ФАБ та КАБ-250. Вона вдвічі потужніша. Тобто потужність вдвічі перевищує і попередні авіаційні бомби, з якими російські військові постійно, кожен день бомбардують місто Харків. На місці працюють і комунальники, та волонтери. Ліквідовують наслідки прильотів.
І на одній, і на іншій наразі ведуться роботи. Ці дві двоповерхівки ще у Київському районі в процесі відновлення. Застаріле шиферне покриття дало про себе знати. Під час злив вода текла струмками. Вже згодом проблема буде усунена, а замість потрісканого даху буде новий металевий із профлиста. Перед початком поточного ремонту цих двох будинків покрівля на них була вщент зруйнована з двох причин. По-перше, через багаторазові прильоти поблизу цих адрес, та по-друге, прийшла в незадовільний стан внаслідок багаторічної експлуатації. Також вийшла з ладу кроп'яна система покрівлі, обрешітка, взагалі не було ніякої гідроізоляції, були зруйновані оголовки, через що було прийнято рішення про поточний ремонт покрівлі на цих будинках. Загальна площа покрівлі на цих двох будинках складає приблизно 1000 квадратних метрів. Це також 1000 квадратних метрів безпосередньо по самої покрівлі, 1000 квадратних метрів гідробар'єра, також обрешітки та місцями посилення кроп'яної системи. Роботи на цьому будинку почалися десь приблизно місяць тому, та на другому будинку десь 2 тижні тому. Плануємо завершити роботи на обох будинках через 3 тижні. Роботи виконуються за планом та згідно наданим графіком, але це дещо ускладнюється погодними умовами за останній тиждень. Початку поточного року силами нашого комунального підприємства були виконані роботи на 38 багатоповерхових житлових будинків. Це те, що стосується безпосередньо ремонту покрівель. З них 12 будинків знаходилися у Київському районі міста, 16 – у Немишлянському та 10 – у Салтівському. Також проводилися роботи з ремонту вхідних груп та цоколів будинків. По вхідним групам можу сказати, що було виконано 59 вхідних груп загалом у 29 житлових будинках. Також було виконано 5 цоколів та ще 5 знаходяться у роботі. Також комунальне підприємство займається аварійними заявками та виконує їх. Це ті заявки, які потребують оперативного реагування. Працюємо щоденно і без вихідних задля рідних харків'ян та рідного міста. У Слобідському районі Харкова тривають роботи на мережах водовідведення. Комунальники наголошують, причина виїзду – засмічення каналізації. На даний час ми знаходимося на адресі, прочищаємо наружні мережі водовідведення. Поступила заявка на диспетчерську службу на забиті колодязі. На даний момент зараз бригада усунула закупорку. На цьому адресі були причиною закупорки – це невідповідне користування мешканцями водовідведення. Тобто кидають туди ганчірки, салфетки вологі, битові відходи. Тобто все це виникає тільки по неправильному користанні водовідведенням. Тож працівники аварійних бригад просять харків'ян не засмічувати каналізацію у власному будинку, адже подібних та інших заявок по місту велика кількість. За добу ми десь в середньому 70-80 заявок отримуємо, і ми їх всі опрацьовуємо і приймаємо, і відпрацьовуємо їх на 100%. Працюємо в режимі 24/7.
Працюємо і вдень, і вночі, і вихідні. Працівники наші мають перепустки в нічний час, комендантський час, так що виїжджаємо, допомагаємо харків'янам. Перепустки є і на аварійні автомобілі, тобто ми цілодобово допомагаємо харків'янам усувати всі аварійні ситуації на мережах водовідведення. І містян просять звертатись до диспетчерської служби із заявками про аварії. Мешканцям міста Харкова, якщо вони десь побачили теч з колодязя, де-то відкритий колодязь, якісь неполадки по водовідведенню, потрібно звертатися за номером телефона 1533. Це номер телефона нашої диспетчерської служби, приймається заявка і негайно виїжджаємо і усуваємо ці неполадки.